про смерть, суїцид, канібалізм і ось ужас. Сьогодні помер зранку дід, та й бабі недовго зосталось. Справа їхнього життя недавно обірвалась. Дід ходив на колосне поле і грав там трохи насіння. Жила на базарі і мала лиш два стаканчики, і у неї весь час брали трохи насіння, кілька хлопців і пару пацанчиків. Але хтось придумав продавати насіння у пакетиках із селопану. На заводі робили шоколадні глазурі, розслужбіння з екстрактом банану. Доки вигідно комусь там на горі.